Всім привіт! Ви на каналі Реальні Тачки. Сьогодні в огляді в продажі Renault Zoe 2020 року. 52 кВт, 33 тисячі пробігу. Щойно привезене, розмитнене. Сертифікат в наявності. Ледовське світло. Ось такий автомобіль. Зараз покажу вам сервісну історію. Документи з аукціону. Два зарядні кабелі. Безключовий доступ. Ну це зрозуміло. Ось таких... Два ключі, коротенько обійду, 33 пробігу. Автомобіль з дороги, але чистенький, акуратний, два зарядних пристрої, 220-380, є, от не витягувалися ключі, насос, ось такий стан авто, гарний, збережений. 33 пробігу, трошки вже темно, але надіюсь, основне покажу. Круїз, всі функції, привітання. 33 пробігу. Покажу під капотом. Сервіс останній на табличці 10 тисяч. Нічого не крутилося, нічого не милося. Ось таке авто. Лобове оригінальне. Зараз покажу вам аукціонний лист. Лот. Пробіг 33 тисячі. Також тут всі документи, всі підтверджуючі, є лист гарантія, вона як в електронному варіанті, так і роздрукована. 92% SOH батареї, гарантія, сертифікат. Також записи в сервісній книзі про пробіг. Ось таке авто. Якщо сподобалось, пишіть, телефонуйте. Дуже гарний технічний стан. Резина Мішелін в примасі. Покажу вам стан знизу. Немає ніяких по батареї питань. Буває, десь вдарає. Ще там різні ситуації. Тут, щоб вам було зрозуміло, все в ідеальному стані. Якщо авто подобається, телефонуйте. Є інші автомобілі, електроавтомобілі в групі Viber. Вартість такого автомобіля 12 500. Всім гарного дня. І до нових зустрічей!